Які плануються відкривати на Батьківщині в цьому році. Наразі було зроблено основну роботу за рахунок державної субвенції в 2021 році. Далі вони за рахунок місцевого бюджету виділяють кошти і проводять там додатковий ремонт. А програма ООН буде забезпечена облаштування 10 робочих місць адміністраторів, зони відпочинку людей, а також система електронної черги. Спільний проєкт, сподіваємося на кінець серпня встигнути його реалізувати.